А если выгонять? Придешь? Ну, якщо выгонять. Придешь, почитаешь. Більш велика тема. Сьогодні це планарні графіки. Значить, тут у мене зараз буде деякий баланс між формальністю визначень та зрозумілістю. Бо формальні визначення – це дещо складні. Яка в мене є задача? Треба намалювати граф так, щоб ребра його не перетиналися. Ми звемо це укладкою графу. Але я при цьому не кажу, де я малюю цей граф. Ну і відповідно існує задача укладки графу у простір, укладки графа на площину, укладки графа на сферу, на тор. Тобто, ну, є багато поверхень, є багато різних просторів, з якими ми працюємо, і там є графи, і їх треба малювати. Так? То сьогодні ми будемо розглядати два найпростіших випадки. Один зовсім простий, інший не зовсім. Це укладка графів у тривимірному просторі та у площині. Одразу. Теорема. Довільний граф можна укласти у тривимірну площину. Тобто в просторі довільний граф можна намалювати так, щоб його ребра не перетиналися. Це логічно. Ну, не зовсім. А чому ви сказали? Трьохвимірну площину. Трьохвимірну простір. Не можу сказати площину. Ні. Ні, може, так. Треба подивитися, що я бачу. Точно. З тобою вийшло. Я, з вашого дозволу, тривимірний простір. А, я тобі скажу чому. Тому що я поняття гіперплощини. Якщо в мене є n-вимірний простір, то всі його підпростори вважаються площинами. Ну от я поэтому не спросив. Одна — це тривимірний простір. Так? Давай, дитя. Дуже просто. Беремо декантову систему координат. Розташовуємо вершину нашого графу вздовж осі ОХ. Через площину ОХ якусь площину, через пряму ОХ якусь площину, і ребро малюємо в цій площині. Ну, в мене художні здібності вони такі собі. Тобто малюємо площину і в ній малюємо це ребро. Так. Беремо друге ребро, малюємо іншу площину, трошки під кутом до першої, і ребро малюємо в ній. То потім тут беремо якусь іншу площину і малюємо ребро ось так.
І так ми можемо продовжувати скільки завгодно разів, тому що графи у нас скінченні, і ребер у них скінченна кількість. А площин під різними кутами я можу провести континуальну кількість. Тобто... Обираємо кількість треба от стільки площин. Всі ці площини повинні перетинатися на прямій по х. Ну і кожне ребро малюємо в своїй площині. Тоді ці ребра будуть перетинатися лише на прямій по х, тобто у вершина. А між собою вони перетинатись не будуть. Відповідно, це доведення справедливе також для нескінченних графів, якщо там ребер скінченна кількість. Якщо ребер континуальна кількість, ну тут вже треба щось якось дивитися. Чи можна так зробити, чи не можна? Да? Можна. Що? Ну, типу, подвинути на новий прямий. Наче зробити. Дома доведеш. Нет. Тобто, що ми маємо? Що задача зображення графу у просторі завжди розв'язується. Воно може бути зображення трохи таким незрозумілим для нас, але є алгоритм, і він дозволяє цю задачу розв'язати. Да? Але цей випадок нас дуже рідко коли цікавить. Нас цікавить інший випадок. Кажемо, що граф є планарним тоді, коли він укладається на площину. Тобто його можна зобразити на площині, так, щоб його ребра не перетиналися. Доріг. Щоб не сон. Да, щоб не робити транспортних розв'язок постів над та під, не проще одразу дороги прокласти так, щоб вони не перетиналися. Ну, ще не всі. Коли ви будуєте якусь інтегральну плату з великою кількістю різних елементів обчислювальних, з великою кількістю ніжок, і ці ніжки треба поєднувати. Але ж треба поєднувати так, щоб вони не перетиналися. Бо тоді імпульси будуть гасити чи давати паразитні наводки. Та задача, суто схемотехнічна задача, як звести розпадку цих елементів так, щоб поєднання не перетиналися між собою. Знову ж таки, маємо графи, маємо ребра, які не повинні перетиналися. Ну, це, мабуть, найбільше такі суто практичні. Ось. Задача створення мап. І багато задач з комбінаторної оптимізації, яку я вам зараз не розкажу, але вона є. Так. Ми знов-таки ввели новий тип графу. Треба визначити, що ми про нього знаємо. І чи ми можемо сказати, чи є граф планарним, чи він не є планарним. Ну, я одразу кажу, що ми зараз не робимо жодної різниці між орієнтованими і неорієнтованими графами, бо для задачі малювання на просторі орієнтація ребер не має жодного значення. Що там ребро зі стрілкою, що без неї, воно зображується, чи не зображується на площині, так, як нам треба.
Так, щось я забув. Якщо розглянути певний планарний граф, скажімо, це граф кочовинно планарний. Чому? Тому що я зміг його намалювати так, щоб його ребра не перетиналися. Так? Ось. Значить, дивіться. У нас є частини площини, що обмежені ребрами цього графа. Такі частини називаються гранями. Скільки граней має цей планарний граф? Три. Три. Які? Квадратний, квадратні лінії. Значить, оцю частину і зовнішню частину. Тобто все інше, що залишилось в нашій площині. Значить, так, грані англійською звуться face, іноді fringe. Дивіться серіали. Ось. Ну і є зовнішня гра. Outer face. Це, власне, вся та площина, що не включена всередину нашого графу. Я, на жаль, не можу зараз сформулювати строго визначення, тому що дуже хочеться сказати, що грань це частина площини обмежена певним простим циклом нашого графу, що не містить всередині інших вершин та ребер. Ну, але якщо я зроблю ось так, граф залишиться планарним, а ця грань буде містити що всередині інші вершини. Не містить інших циклів. Ось так. Ну. Скільки граней? Три. Зовнішня, ось ця і ось ця. Да. Містить всередині інший цикл. Ні. Що значить ні, якщо так. От та штука без цикла, вона не містить цикл. Так вам подобається. Ну, потім я не прийму. Ну, добре. Ось. Ну, тому, тобто, я знов таки, я зараз не даю строгого формального визначення, я даю не зовсім строге формальне визначення. Так? Тобто я кажу, що я завжди можу зображувати планарний граф так, щоб його частини не містилися одна в одній. І тоді грань — це буде частина площини, на яку розбивають прості цикли цього графу нашу площину. Да? Тепер дивіться на ребра цього графу. Вас. Ось це цикл, який обмежує одну грань. Так? Відповідно, кожне ребро цього циклу, воно роз'єднує дві грані між собою. Тобто ось цю і зовнішню. Якби я намалював щось ось таке, то тут ми маємо знову три грані. І ось це ребро, воно роз'єднує дві внутрішні грані між собою. Так? А я ось таке ребро. Ось. Воно не роз'єднує грані між собою. Так? Але якщо його вилучити, то граф розпадається. То він втрачає властиві з'язності. Такі ребра називаються моста. Міст. Це ребро, вилучення якого з графу збільшує кількість компонент з'язності. А зовнішні грані не давали зовнішні грані? Ну, це зовнішня частина площини.
Ну просто, ну грань, якщо ми кажемо, що грань це частина площини обмежена простим циклом графу, то зовнішня вона ж нічим не обмежена. Стоп, ще раз як ви сказали, а ви значимо. Чого? Зараз допишу. А якщо ви ходили з цього регулятора, що ви кажете, то граф буде планарним? Якщо він зв'язаний з цього? Ні, він залишиться планарним, але він буде не зв'язаним. А скільки там частин буде? А скільки ж? Три? Ну дивіться, цей міст, ну якщо ти його вилучиш, оскільки залишиться грани? Так само, як чому ми малюємо графи так, щоб вони якби накладались, ну, лінії перетиналися? Все одно будуть планарні графи? Ну, так. Цей граф можна намалювати як? Ну, так. Ще раз, планарний граф – це граф, який можна зобразити так, щоб його ребра не перетиналися. Так, повернемо наш міст. Ну, ще раз, міст – це ребро, вилучення якого збільшує кількість компонент зв'язки. Відповідно, що ми маємо? Жоден міст не може обмежувати окрему грань. Чому? Тому що грань обмежується циклом. Якщо у вас оце ребро, ви його вилучаєте, ну все, що проходило, ну всі шляхи, які проходили через це ребро, вони будуть проходити тепер через залишки цього циклу, і вони залишаться. Тобто всі вершини, які були зв'язаними, шляхами через це ребро, вони залишаться зв'язними, але шляхи будуть тепер йти, ну, трохи довше. Так? Тому якщо ви вилучите це ребро, у вас не може збільшитись кількість компонент зв'язності. А якщо ви вилучите це ребро, то маєте, що у вас компонент зв'язності стало 2, а кількість граней не збільшилася. Саме тому, що це ребро, міст, воно не розділяє дві різні грані. Ось це ребро мостом не є, і ви його вилучаєте, і у вас з двох граней отримуєте одну. А якщо вилучите ось це ребро, у вас буде дві компоненти зв'язності, а грани залишаться стільки, скільки було. Ня? Тобто, якщо у вас є зв'язний планарний граф, то всі його ребра будуть або мостами, або вони будуть належати певним циклом, що розділяють різні грані. Yeah. Yeah. Оцю різницю я хочу, щоб ви зрозуміли, тому що зараз ми будемо... Тобто, якщо є зв'язаний планарний граф, то всі ребра будуть мостами, так? Ще раз. Якщо ми маємо зв'язаний планарний граф, то всі ребра будуть мостами? Ні, не всі. Ну, це зв'язаний планарний граф. Але ж не всі його ребра є мостами. Тут є два моста і певна кількість ребер, що розділяє грані. Що в середині це теж місто? Так. А що він з'єднує? Ну, ось цю вершину. Якщо ти його вилучиш, ця вершина стає окремо. Ня? Ня. Добре. То, здається, можна переходити до теорем. Це у нас зв'язаний планарний граф. Ми маємо в ньому n вершин, m ребер і f – це кількість граней, що він має. Тоді виявляється, що якщо взяти кількість вершин, додати до нього кількість граней та відняти кількість ребер,
Ми завжди одержимо число 2. Завтра. І я це вам доведу. Ніхто не притулюється. Як ми будемо це доводити? Ну, існує декілька способів доводити на теорему Ойлера. Мені подобається той, який я вам зараз буду розповідати. Тому, звісно. Перше. Найпростіший тип планарних графів – це дерева. Дерева завжди можна зобразити так, щоб їх ребра не перетиналися. Але якщо вже це дерево, то що можна сказати про співвідношення між його вершинами, ребрами та гранями? На грані. Ребра на грані. Скільки в нього ребер? На одиницю менше не більше. Завжди N-1. Скільки в нього граней? Одна. Одна єдина зовнішня грань. Нема жодного циклу, нема чого ділити. Ну і відповідно... Якщо чесно вчислити цей раз, то маєте N-1 - N-1. Та-дам! Залишається двійка. Ні? Ні. Добре. Ви не знаєте, як він до цього прийшов? Він був дуже розумний людина. Ні, ну, звісно, просто замітили, але і скільки тут все прийшло. Не знаю. Коли-небудь зроблю спілкування сам, запитаю особисто. Але поки що. Розумієте, я навіть не можу прочитати оригінальні праці Ойлера. Чому? Тому що він їх латиною писав, я не знаю латиною. Це як на латиною, то німецькою. Німецькою я теж не знаю. Це як на латиною. Ось. Тепер нехай у вас гра вже не є дерево. Зв'язний граф, який не є деревом, повинен містити цикл. Бо якщо він не містить циклів, то він є деревом. Так. І відповідно, якщо у вас існують цикли в графі, то у вас кількість граней більша за одну. Тому що кожен цикл обмежує певну внутрішню грань. Добре. Тоді я можу взяти якесь ребро, що розділяє зовнішню грань та внутрішню, і видалити її. Що буде з графом? Оскільки це ребро, що розділяє грані, то це не міст, і граф залишається зв'язком. Ребро зменшилось на одиничку, і дві грані об'єднались, тобто кількість граней також зменшилось на одиничку. Тобто ще раз, такі ребра завжди існують, тому що у вас існують грані. Тобто є внутрішні, є зовнішні, і є ребра, що їх розділяють. Головне тут не вилучити міст, тому що тоді у вас граф розпадається, він втрачає зв'язність. Ось. Ну тому я завжди кажу, що я беру ребро, що розділяє зовнішню грань та внутрішню. Ось. Тоді у вас кількість ребер зменшується на одиничку. Грани зменшується на одиничку, але різниця залишається такою самою. Добре, вилучив. Якщо граф ще має цикли,
Знову беру таке ребро і вилучаю. Якщо він ще має цикли, знову беру таке ребро і вилучаю. Вилучаю, поки в мене не залишиться дерева. Тобто я на кожному кроці знищую один цикл, знищую одну грань. Врешті-решт, в мене залишиться лише одна єдина зовнішня грань і все. Але на кожному кроці ця величина не змінювалася. А для дерева вона дрібні дву. Висновок. Вона завжди буде дрібна дву. Ні? Ось. Є така страшна наука топологія. Вона серед іншого досліджує графи у дуже таких складних просторах. Ну, скажімо там, укладка на сфері, укладка на торі, укладка на псевдосфері. Ось. Так ось ця величина вершини плюс грані мінус ребра. Вона для кожного такого простору буде дорівнювати певні константи. Тобто для площини це константа 2. Ну, вона зветься ойлеровою характеристикою даного типу просторів. Але це можливо коли-небудь, там десь на третьому курсі, якщо не забуду. Так. Зрозуміло доведення теорії? Дуже просто. Доведення, насправді, воно конструктивне. Тобто, насправді, його можна викручувати в інший бік. Тобто, ми починаємо з першої вершини, так? До неї ми додаємо певні ребра. Ці ребра будуть або мостами, тоді ви додали одне ребро і одну вершину. Ну, і ось ця різниця не змінилася. Або це ребро, яке замкне цикл, ну, тоді у вас збільшиться кількість граней, і тоді ця різниця не зміниться. Тобто на кожному кроці ви або додаєте нову вершину у вигляді мосту, або замикаєте певний цикл і додаєте нову грань. І так ви можете розбудувати з однієї вершини довільний граф. Планар, підкреслю. Ня? Комусь ня, комусь не ня. Так, а... Треба завжди дивитись на наслідки того, що ви робите. Перше. Теорема Ойлера буде справедлива для багатогранників. Тобто для графів, що зображаються у просторі. Не для всіх. Але, ну, саме для багатогранників. Саме. Тому що якщо у вас є багатогранник, тобто величина, фігура, що складається з вершин, ребер та граней, ну, шматків площини між ними, то її завжди можна намалювати як плоский граф. Ну, скажімо, це має такий кривий куб. Так? Його можна зобразити у вигляді планарного графу. Ось такого вигляду. І тоді зовнішня грань – це просто задня грань цього куба, яку його малювали у тривимірному просторі. Так? Ось. Із формули Ойлера, зокрема, випливає, що існує лише 5 багатогранників, у яких всі грані є однаковими багатокубниками. Ну, октаедр, куб, тетраедр, додекаедр та ікосаедр. Тобто ці слова вам щось кажуть. Частинка. Ну, хтось доведе. А, він включив цю задачу розрахункову. Пощастило. Так, друге. Що буде, якщо граф не є зв'язаний? Якщо у вас же
незв'язний планарний граф. Тоді оця величина буде дорівнювати 1 плюс k, де k – це кількість компонент зв'язаності. Це твердження ви доведете самостійно. Критерії, щоб можна було перевіряти, чи є граф планарний, чи він планарним не є. У мене є теорема Койлера, яка каже, що у планарному графі завжди повинно виконуватись от таке співвідношення. Але в чому проблема використання цієї формули для перевірки графу на планарність? Сформулюю. Ставимо все одно два числа відняти. Звідкіля ви візьмете кількість граней? Тобто грані ви можете знайти лише коли намалюєте граф як планарний. Тобто ви вже повинні знати, що він планарний, щоб його так намалювати і обчислити кількість граней. Тому треба шукати щось інше. Щось таке, щоб не використовувало поняття грані. І зараз ми це знайдемо. Лема перша, дуже проста. Всі підграфи планарного графу є планарними. Я сподіваюся, зрозуміло, чому. Якщо вони не планарні, то ви увесь граф не намалюєте як планарний. Ну, відповідно. Якщо у вас є певний підграф, граф уже, який не є планарним, то і G також не планарний. Ну, це просто формальне заперечення від першого твердження. Якщо з А випливає Б, то з не Б повинно випливати не А завжди. А не буде дві, ну і в іншу сторону теж? Та тут взагалі кажучи і наслідок ставити не треба було. Добре зробив. Молодець. Ну, це взагалі кажучи два різні твердження, але вони пов'язані. Тобто істинність одного випливає з істинності іншого. Так. Зрозуміло, так? Трохи більш складно. Тобто, нехай у нас G – це зв'язаний планарний граф. Тоді кількість його ребер не може перевищувати певної межі. Тобто що нам каже це лего? Що планарні графи не можуть мати велику кількість ребер. Вони є розрідженими. Ну це інтуїтивно зрозуміло. Якщо у вас багато ребер, то їх дуже складно намалювати так, щоб вони не перетиналися до цього. Але лема встановлює власну межу, після якої граф автоматично перестає бути планарним. Давай, Даня.
подивимось на якусь певну грань. Грань обмежена циклом. А цикл, ну, це така штука, в якій щонайменше три ребра повинно бути. Інакше це буде не грань, а просто пара ребер. Так? То кожна грань в нас буде обмежена щонайменше трьома ребрами. Причому це ребра, що не є мостами, тобто вони розділяють дві різні грані. Згодні? Тому якщо я підрахую всі ребра, що обмежують мої грані, то кожна з цих ребер буде обрахована двічі. За однією грань зліва і грань справа. Так? Тут треба записати, що кожна. Ну і відповідно, як можна оцінити кількість ребер, які обмежують грань. Я не чую. Так, кожна грань обмежує щонайменше три ребра. Кожне ребро рахується двічі з тих двох граней, які воно розділяє. І в мене ще можуть бути мости. Тому я не ставлю тут строгої рівності, я ставлю більше або до рівні. Ня? Добре, ну тоді маємо. Беремо формулу Ойлера. І вилучаємо з неї величину F, яку ми не знаємо. З цього ми маємо, що в мене f буде менше або дорівнювати 2m на 3. Маємо n плюс 2m на 3 мінус m. Чому це дорівнює? Ну і все, тепер треба виразити m через m. Ну, власне, маємо, що m буде менше або дорівнювати 3 на n мінус 3. Ня? Тобто, ну, маємо необхідну умову. Так. Тобто, якщо у вас кількість ребер менше такої величини, то граф може бути планарним. Якщо більше, то точно не планар. Давайте ще одну необхідну умову. Якщо у вас граф вже зв'язаний планарний, мабуть, не обов'язково зв'язаний, але не хай буде, то в ньому завжди буде існувати вершина, степінь якої не більше 5. Ще одна необхідна умова. Якщо всі вершини мають степінь 6 і більше, то граф точно не планарний. Як не мається. Давай дельта. Позначимо через дельта мінімальну степінь вершин нашого графа. Скористатись лемою пророка стискання. Що нам каже лема пророка стискання?
загальна кількість ребер. Це сума всіх степенів вершин. А степені кожної вершини більше за дельта. Бо дельта – це найменша. Ні? Ну то маємо таку оцінку. З іншого боку, ця оцінка також справедлива. Ну і відповідно звідси маємо, що так. 3n-6 більше дорівнює дельта n. Згодні? Дельта менше або дорівнює. А там не 9, а мінус? Там на 2 мінус. Молодці. Так, дельта менше або дорівнює 6 мінус 12 розділити на m. Ну так от, яким би великим не було n, оце число все одно не нуль. Тому я кажу, що дельта буде строго менше за 6. Завжди. Ну а оскільки дельта – це ціле число, то якщо воно строго менше за 6, то воно менше або дорівнює 5. Ну це відомий метод. Оцінили строго, і для нейтральних чисел можна перейти до не строго, але на одиничку менше. Виявляється, що повний граф К5 не планарний. Це наша пентаграма. Як її не малюй, все одно там щось буде перетинати. Можете вже й самі довести. Скільки вершин у графі К5? 5. А скільки ребер? 10. Є версія, що 10. Це повний граф, всі можливі ребра. 25. Ну, кожна вершина поєднується ребром з чотирма іншими. Загальна кількість ребер 5 на 4, 20. Але кожне ребро обчислено двічі. З одного боку та з іншого. То ми ділимо на 2, держимо 10. Неожиданно. Ой. Ось. Ну то маємо що? 3n мінус 6, чому дорівнює? 15 мінус 6 – це цілих 9. І це виявляється менше, ніж 10, тобто кількість ребер. Згодні? Тобто в нас порушується умова отої леми на кількість ребер. Тому граф К5 не може бути планарним. Mm-hmm. Да? Mm-hmm. Добре.
відповідно, кожен повний граф КН з кількістю вершин, що більше буде рівні 5, він не є планарним. Чому? Ну, тому що він містить в собі графу. Тому що він містить в якості під графу графка 5. Повний двочастковий граф К3-3 не планарний. Серйозно? Ну, скажіть мені, скільки там вершин і скільки там ребер? 6 вершин. 9. Так. Ну, ми його малювали, так? Три дома за три колодязі, та тут 6 вершин. Ребер 9. Чи виконується нерівність? Ну, виконується, бо 6 на 3 – це 18, мінус 6 – це 12, 12 більше за 3. Тобто здається, що тут такого обмеження нема. Але згадайте, ми цю оцінку, яку я щойно видав, робили з того, що кожна грань обмежена циклом щонайменше довжини 3. А граф К3-3, він двочастковий, він не може містити циклів довжини 3. Тобто, якщо б він був планарним, то там кожна грань обмежена щонайменше циклом довжини 4. Тобто за теоремою Кінніга ми маємо, що у вас кожна грань обмежена щонайменше 4 ребрами. Кожне ребро так само рахується двічі. Це просто буде ось так. Да? Підставляємо цю оцінку у формулу Ойлера. Маємо, що 2 дорівнює n плюс f мінус m. Значить, f буде менше за m на 2. Це просто буде n мінус n на 2. І якщо підставити наше значення, щось я не пороблю. А ні, все. Тобто це буде 6 мінус 4,5, це вже буде 5. Тобто ще раз, та оцінка, яка була у другій лемі, вона виконується для графу К3-3. Але для графу К3-3 її можна уточнити. Можна одержати більш суворо. Тому що це граф двочастковий, він не може містити циклів непарної довжини. Тобто в ньому будуть грані, що не менше 4-кутних. То можна побудувати більш точну оцінку для співвідношення ребер та грани. І тоді ж вона перестає виконуватися. Ну і відповідно всі повні двочасткові графи, де кожна частина містить щонайменше 3 вершини, вони будуть всі непланарні. Я вже це не буду рисувати. Давайте одразу теорему. Нарешті. Теорема Кондрягін
Потрягіна та Коротовського. Потрягін – це відомий радянський математик, Коротовський – це відомий польський математик. Ось. Це дві різні людини, якщо що. Так от. Що каже нам ця теорема? Що у вас гра вже є повна. Тоді та тільки тоді. Коли в ньому не існує підграфів, які можна стягуванням ребер звести до графу К5 або до графу К3-3. Те, що я записав у правій частині, воно зветься страшним математичним словом гомеоморфність. Але ми не будемо це написати. Значить, що насправді стверджується теорема? Що ось ці два графи, К5 і К3-3, це ну, фактично два єдині випадки непланарних графів. Тобто все інше, що не є планарним, воно обов'язково будується або над К5 або над К3-3. Будується як? Ну там, розбиттям ребер вершинами, там, добудовою ще якось. Але якщо десь всередині отам оця клята пентаграма, то все. Граф не планарний. Що б ви не робили? І більш того, теорема стверджує, що жодного іншого випадку непланарності в нас не існує. Тобто, якщо у вас всередині нема ані К5, ані К3-3, то ви можете це намалювати на площині так, щоб ребра не перетиналося. Дуже добра теорема. Доводити я її, звісно, вже не буду. Доводити це дома знаю. Та ні. Не довіть. Я... Щось я хотів. Що я хотів? Так, я хотів ще два моменти записати. Момент перший. Ну, чи є нам якийсь практичний зиск від теореми Потрягіна-Коротовського? Ну, хоча б чесно відповідь, так? Ну, ще раз. Мені потрібні умови, щоб їх можна було перевірити і одразу сказати, чи я граф планарний, чи він не є планарним. Так? Ну, так як воно звучить зараз, ну, це дійсно, це критеріальна умова. Якщо виконується умова зліва, то умова справа також і навпаки. Все добре. Але, ну, нам потрібно перебрати всі підграфи, а потім ще попробувати їх звести стягуванням ребер до наших К5 та К3-3. Ну, це така задача, яка виглядає досить складною, м'яко кажучи. Але насправді, у нас існують ефективні алгоритми перевірки графів на планарність, які відштовхуються від теореми Потрягіна-Коротовського. Я ще їх виписав. Значить, це лінійні за кількістю вершин. Тобто фактично їм потрібно обігти кожен раз одну вершину і щось там перевірити. Ось. Це, скажімо, є такий гамма-алгоритм. Це алгоритм Бояра-Мірвольда.
не обмежуючись цим. Тобто таких алгоритмів є декілька. Вони там мають певні плюси та мінуси, кожен з них. Ось. Але головне, що вони існують. Тобто перевірити цю умову безпосередньо дуже складно. Але можна перевірити щось більш просте, що врешті-решт зведеться к перевірці умови теореми Андрея Макаронова. Ні. Брак часу у нас. Я так думаю, як вам сьогодні автоматів у трилеці запхаю. Так, і ще одне запишіть. Теорема Фарі. Ну, ідея яка? Ми намагаємось зображати ребра графів у вигляді прямих. Так якщо дозволити зображати їх у вигляді кривих, чи може у нас бути якась інша планарність? Ну, теорема Фарі каже, що ні. Не хочу відео. Це зовсім не вже. Очень. Тобто, якщо у вас граф є планарний, то його завжди можна зобразити так, що всі його ребра будуть прямими в лінії. Ну, це знов-таки, це має певний практичний сенс для тієї ж схеми розпайки електронних плат. Там ми не можемо малювати двійні криві, там ми обмежені певними манхеттенськими відстанями. Ось. Ця теорема каже, що, ну, якщо граф вже є планарний, то можна його зобразити у лінії. Набору відрізків. Ну, знову, дуже гарна теорема. Знову, доводити її не буде. А можна вопрос? Як її доказується, якщо це типографічна теорема? Графічна чи так? Це тобі здається, що вона графічна. А є така наука топологія? Ні, ну, звісно. Є теорема Жордана про криву. Від неї дуже багато що відшуковується, так? Вона формулюється суто алгебраїчно. Тобто там жодного малюнку нема. Лише визначення аксіоматики, ну, там це геометрична аксіоматика. Ось. Ну, а потім з неї, ну, робляться логічні наслідки. От один з цих наслідків – це теорема Фарі. Ось. Ням? Ням. Чи осягливи всю велич планарності графіка? Ні, так. Добре. Гуляємо. Додому? Ну, хто додому, хто на кулок.